Вітаю з цим важливим результатом на шляху реформ, який поєднаний з реформою освіти, який поєднаний з пенсійною реформою, який поєднаний з медичною реформою. Сьогоднішнім важливим кроком підтримки, в тому числі мого законопроекту, нарешті, більш ніж конституційної більшості голосів щодо недоторканності. І є ще одна важлива позиція, до якої я вас хотів звернутися. Це мій законопроект про сільську медицину, про телемедицину. Я знаю, що ви є також дуже великим промоутером, прихильником і членом команди щодо просування. Я би хотів, щоб всі ті зусилля, які ми робили для того, щоб пояснити суспільству важливість медичної реформи, зараз так само були спрямовані на пояснення при підготовці до другого читання цього законопроекту, для того, щоб ми ні в якому разі не втратили темп. Дякую, дякую за вашу підтримку з самого початку, коли я зустрічалася з вами, я думаю, в цій кімнаті, коли запросили мене, щоб я і була в команді прем'єр-міністра Володимира Гройсмана в уряді і брала на себе відповідальність, щоб почати цей процес реформування системи охорони здоров'я. Ці реформи, які відбуваються в медицині, також є антикорупційні, бо в медицині є дуже багато корупції. І це, що ми починаємо міняти систему, щоб вона була більш прозорою і справедливою, що буде і телемедицина, дуже багато також із e-health, із прозорістю, і що буде напряму оплата лікарям або лікарням від державного бюджету, без посередників, без фармкомпаній, без ніяких інших посередників, я думаю, допоможе нам, щоб ми могли насправді допомогти нашим українцям мати кращу медицину.